Олеже Валерійовичу, зміни до Конституції, які ініціювала ваша команда, наскільки ці зміни вплинуть на життя простих українців? Я скажу без перебільшення, це історичне рішення, революційне рішення, тому що вперше на рівні Конституції буде записано, що головним на українській землі є український фермер, український селянин. Наші зміни заборонять, щоб продавали землю іноземцям, тобто поставлять хрест на планах влади продати землю іноземцям. На українській землі господарем буде український селянин і український фермер. Але тепер дуже важливо від слів до діла, щоб ця земля годувала українських селян і український народ. Тому що влада сьогодні спеціально проводить політику, щоб селяни були вимушені продати землю. Тому що вони не можуть обробити паї, у них немає доступних кредитних ресурсів, дотацій, державної підтримки. Підтримку отримують тільки олігархи, замість того, щоб її отримували реальну підтримку селяни. Тому ми пропонуємо зміни до Конституції, де заборонити продаж землі іноземцям, щоб господарем на українській землі був селянин, фермер, основа аграрного устрою – фермерство і вся державна політика на підтримку фермерства, відновлення тваринництва, робочі місця на селі, соціальна сфера на селі.